Ще раз всім доброго ранку. Дійсно, вчора, 25 серпня, Національний банк визнав неплатоспроможним банк Аркада. Таке рішення було ухвалено для захисту кредиторів і вкладників банку. Причина виведення банку з ринку – це зменшення нормативу капіталу. Менш ніж до однієї третини від мінімально встановленого рівня. В банк введена сьогодні ранком тимчасова адміністрація. Однак я хочу наголосити на те, що ці заходи, вони жодним чином не пов'язані з пандемією, зменшенням бізнес-активності. Проблеми банку виникли через втрату активу. Це будівлі та земельної ділянки, яка знаходиться тут, в Києві, неподалік від нас, на вулиці Ольгінська, поруч з станцією метро. У минулому році банк Аркада передав цю будівлю в заставу спорідненої особі, а нещодавно кредитор стягнув цю нерухомість через несвоєчасне обслуговування боргу. У результаті втрати такого великого активу капітал банку став від'ємний, і Національний банк був зобов'язаний, я підкреслюю, зобов'язаний згідно з законом про банки, визнати його неплатоспроможним. Коли ми дізнались про втрату банком цього активу, банк повідомив про це правоохоронні органи, вибачте. І ми звернулися щодо неправомірних дій посадових осіб банку. Те, що стосується вкладників банку. 72% вкладників банку отримають свої гроші в повному обсязі. Це 4746 осіб. Їх вклади становлять менш, ніж гарантована державою сума – 200 тисяч гривень. Загалом фонд гарантування виплатить таким вкладникам 290 мільйонів гривень. Інші вкладники отримають кошти в порядку, передбаченому законодавством. Банк Аркада існував як спеціалізований банк, який управляв фондами фінансування будівництва. І вже тривалий час забудовники, які пов'язані з банком, вони затримують введення в експлуатацію цілої низки об'єктів, таких як житлові комплекси «Евріка», «Патріотика» у місті Києві. І відповідальність за недобудови несе забудовник, а не банк. Національний банк, відповідно, не регулює діяльність забудовників. Ми хочемо додати, що активи банку Аркада загалом в банківській системі складали менш ніж 1,1 від загалом активів банківської системи. Тому жодного впливу на роботу банківської системи це не оказує. Ми розуміємо, що це може викликати певний рівень соціальної напруги, тому ми хочемо сказати, що ми вкотре висловлюємо занепокоєння порядком ведення будівельних робіт. І цю проблему треба вирішувати на законодавчому рівні. Враховуючи, що в нас тут присутні представники і правоохоронних органів, очільники правоохоронних органів, очільники КМДА, я впевнений, що нам разом в найближчий час вдасться спільно напрацювати підходи для вирішення ситуації з інвесторами забудови. Я дякую за увагу.